Мої вітання до вашої уваги. Інформаційний випуск новин на каналі АТВ. Далі про головні події 11 червня. Суми стали другим домом для 10 родин біженців зі східних областей України. В обласному центрі не змогли роз'їхатися 4 автівки. У Сумах стартує конкурс на кращий проект пам'ятника героям Майдану. Іспит на гостинність. Суми стали другим домом для біженців зі східних областей України. Близько 10 сімей із Донецька, Краматорська та Слов'янська знайшли дах над головою в сумському таборі відпочинку «Дружба». Кілька тижнів поспіль у Сосновому Бору на окраїні Сум живуть півсотні переселенців зі Сходу. Тут люди знайшли найважливіше – спокій і безпеку для своїх дітей. Ідемо в гості! Це у вас кухня, так? У галу кухня. Угу. Ви тут що, чаї робите? Так. Да. Ви ж кушаєте там всі разом в їдальні, правильно? Да. Так, ну показуй, де ти спиш. Я тут сплю. А я там. Віталій з дружиною і трьома дітьми покинули щойно зведений будинок у Слов'янську. Тепер живуть в одній кімнатці, але не бідкаються. Кажуть, життя дорожче за комфорт. Був момент, коли треба було вибирати, або життя дітей, або... Или дом. Ну, выбрали жизнь семьи своей. Поэтому пришлось уехать. Потому что на улицах снаряды разрываются. Ну, страшно. Здебільшого від куль тікають жінки з дітьми. Аня в Суми приїхала з малюком на руках. В Краматорську залишились батьки та чоловік. Але жінка не шкодує про такий крок. В Краматорську теж постійно слышні вистріли, взриви. На окраїнах йдуть бої, бомбять аеродром. Тобто страшно, окна дрожать. Та найбільше вимушені мандрівці радіють діти, адже бачити, як рідне місто перетворюється на руїни, для них – справжня трагедія. Спати було невозможно, ну, тільки то й слышно було, що стріляли. Ну, да. У нас возле, прям, ну, близько, возле дома розривалися міни, так, окна так дрожали, що таке відчуття, що зараз повипадають. Зізнаються, до сумської тиші звикли не відразу і досі лякаються гучних звуків. Коли б прийшов салют, то було дуже страшно. Я подумав, що вже наступають. Півсотні біженців мають все необхідне для життя. Невеличкі будиночки, їдальню, зону відпочинку. Мешкають тут безкоштовно, їжу та одяг надають волонтери та небайдужі сумчани. Також людям гарантують лікування та навчання для дітей. Але таку підтримку їм зможуть надавати ще кілька тижнів. Потім їх місця займуть нові переселенці. Поки вони відновлюються психологічно, влаштовують своє життя тут, і ми приймаємо інших на таку ж саму реабілітацію. Знову місяць-півтора випустили і ще інших. Тобто фактично ми можемо три комплекти людей по 75 чоловік можемо прийняти, які зможуть пройти реабілітацію і облаштуватися тут у нас. Бо туди мінімум півроку, 8 місяців вони не повернуться. Школи розбиті, садики розбиті, інфраструктури немає, їм просто повертатися нема куди. Як зробити життя переселенців комфортним, міркують і посадовці. Поспілкуватися із біженцями, аби зрозуміти, чого вони потребують найбільше, приїхав голова Сумської облради Микола Клочко. Ми не були готові до такої ситуації, що відбулася зараз на теренах Донецької та Луганської області. Але підкреслюю, що ми обов'язково будемо про цих людей піклуватися і зі свого боку зробимо все, що від нас залежить. Зокрема, на завтра у нас вже буде нарада за участю представників тих людей, які зараз тут перебувають, з метою, щоб максимально допомогти в організації їх побуту. Перше, чого прагнуть люди – підтримка за межами табору. В період адаптаційний ми вже видержали, вже ми тут четверту неділю, тобто как бы, нам треба шукати хоч якусь временну роботу і временне жилье, щоб воно ж відповідало, щоб ми могли заробити і заплатити за жилье. Попереду у дорослих пошук житла та роботи. У цьому вони покладаються на себе та місцеву владу. Та головна мета, зізнаються, досягнута. Їхні діти насолоджуються тишею та спокоєм. І, можливо, скоро забудуть жахливе слово «війна». Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах стартує конкурс на кращий проект пам'ятника героям Майдану. Переможе той, хто вдало поєднає форму та місце для встановлення роботи, присвяченій Небесній Сотні. Кращі пропозиції будуть виставлені на розсуд громади у муніципальній галереї, а переможця назвуть до Дня міста.
Героїв не забувають. Міські депутати дали зелене світло творчості митців, і в Сумах стартував конкурс на кращий пам'ятник Небесній Сотні. Ми бачили, скільки пропозицій в Раді Майданів. Конкретні, серйозні. І ми домовилися, що після сьогодні офіційного розпочатку проведення конкурсу, ми проведемо круглий стіл з творчими спілками, щоб іменно Майдан ще більш конкретно своє бачення. Пам'ятник архітектори пропонують розмістити на Майдані Незалежності чи у сквері біля Романтики. Втім, автори мають змогу обирати розташування на свій погляд. Це не просто місце для забавок, для мітингів. Це центр творчості народної, духовної, матеріальної. Це центр свят і дійств, і центр духовного зростання міста і області. От до цього давайте і рухатись. Натомість жодних табу щодо форм, змісту та матеріалів задуму. Головне – обґрунтувати своє творче рішення та підбити кошторис. Також до проєкту пам'ятного знака має входити план з благоустрою прилеглої території. Прописано в самих умовах її масштабність, значимість, і тобто, щоб воно не було десь на задвірках, тобто, щоб воно було на відкритому місці. Важливо, щоб всі учасники, які будуть займатися цим, тобто художники, дизайнери, щоб була співпраця з архітекторами. Це дуже важливо. Конкурсний проєкт можна відіслати поштою чи особисто принести до департаменту містобудування та земельних відносин. Строки подачі робіт міський голова скоротив. Якщо це буде 2 місяці, то ми зробимо в цьому році. А 3 місяці – на все літо буде конкурс. Бо нам це принципово зробити в цьому році. Погодні умови, вони нам дають можливість хоч взимку зробити скульптуру, її встановити там. Прийом конкурсних робіт завершать 23 серпня, а вже до Дня міста оголосять переможця конкурсу. Фінансування земної згадки про Небесну Сотню покладено на плечі міського бюджету та небайдужих городян. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Чотири автівки не змогли роз'їхатися в Сумах. Аварію спричинив водій вантажівки, якому раптово стало зле. На перехресті вулиць Кондратєва та 20 років перемоги вантажівка зачепила 3 легковика. За словами водія ЗІЛа, йому стало зле за кермом. Проте він продовжував рух, сподіваючись, що все обійдеться. Коли ж втратив свідомість, некерована машина вдарилася в бордюр, після чого її відкинула на зустрічну смугу. На щастя, людей травмовано не було. На водія складений протокол про адміністративне правопорушення. Державтоінспекція ж радить водіям не керувати транспортним засобом у хворобливому стані, особливо під час літньої спеки. На Сумщині збираються зачиняти Гребенниківську та Роменську школи-інтернати. Усе через оптимізацію обласної мережі інтернатних закладів. Шляхи уникнення ризиків для дітей, що там виховуються, сьогодні обговорювали в обласному прес-клубі. Закриття шкіл-інтернатів фахівці називають вимушеними кроками з боку держави, яка нині на межі банкрутства. Вартість утримання вихованця на місяць складає понад 7 тисяч гривень. Самі ж діти, зростаючи в тепличних умовах, і не готові до жорстких реалій життя. Інтернат дає таке поняття, що тобі всі повинні. Всі повинні, ти льготчик, ти сирота, ти повинен просто сидіти і все тобі дадуть. Да. І це найголовніша біда, та, яка у нас в інтернатах. Що сім'я не дасть цьому дитину. Не то, що сидіти без діла, а просто покаже, що всі ми працюємо для того, щоб жити, що всі ми увлікаємося яким-то ділом для того, щоб рухатися вперед. Наповненість інтернатів ледь перевищує 70%, при тому, що кожна з установ фінансується з державного бюджету. От в Гребенниковці, там і сільський голова на мене нападає, там, і там ще що. І районна влада, всі ж не зацікавлені, щоб закрити. Ну, для районної влади, тому що це там 60 працівників, ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, місцевий бюджет. Тобто вони готові, щоб кошти з обласного бюджету надходили, податок платили в райони, і все хорошо. Району класно, селу класно. На Сумщині діють 15 загальноосвітніх інтернатів. Частина тамтешніх вихованців – соціальні сироти. Тобто мають батьків, але з різних причин не можуть з ними жити. Фахівці наголошують, треба створити всі умови, щоб діти знову знайшли місце у сім'ях. Когда забираются ребенок в интернат, то теряется семья, что никто не продолжает работать с этой семьей. И она просто
Ну, нет никакой ответственности. Вот нет ребенка, нет для кого жить. Ну, по-разному бывает. И все, теряется семья. Мы теряем не только ребенка, потому что ребенок, он... Ну, все равно порвав свої корні. Нельзя этого делать. Додають, повернення дітей із інтернатів у власні чи прийомні сім'ї – справа не одного місяця і не обійдеться без допомоги громадськості. Найближче обговорення проблеми відбудеться вже 20 червня на сесії обласної ради. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. І це все, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті www.atv.sumy.ua. Не пропустіть далі погода та гороскоп. Я ж прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Бережіть себе!